Розвиток понад усе. За підтримки програми розвитку ООН в Україні та німецької спільноти ГІС у місті провели форум, де громадські активісти обговорили 17 основних напрямків розвитку регіону. За результатами дискусії актуальні напрямки будуть реалізовані. Програма «Цілей сталого розвитку» розрахована на 15 років і має за мету повністю реформувати життя українців. До них відноситься подолання бідності та голоду, досягнення гендерної рівності, покращення стану екології, освіти тощо. Программа устойчивого развития базируется на конкретных целях. Для того, чтобы достичь этого, нам необходимо соответствующие положения включить в планы стратегического развития территорий области, в план развития области в целом. То есть перед нами стоит достаточно много серьезных задач. Сегодня фактически у нас такая отправная точка, с которой мы начинаем очень важную работу по совместной реализации целей устойчивого развития в Днепропетровской области.